Шановні колеги, декілька слів про свої доповіді хочу сказати про організацію хірургічного лікування та принципи хірургічного лікування хворих з епілепсією. Дійсно, це дуже важлива проблема. І ви знаєте, що хірургія епілепсії в нашій країні стає все більше і більш розповсюдженою. Але є декілька різних проблем. По-перше, не всі пацієнти вони доходять до хірургії, або принаймні до тієї клініки, яка робить прихірургічне обстеження і далі виконує хірургічне лікування. І друге, на жаль, не завжди правильно встановлені покази до хірургічного лікування. Це з іншого боку. Ну, але щоб ми не думали, що проблеми тільки є у нас. Ви бачите, що в сучасній епілептології світовій також є цілий ряд проблем. І вони в першу чергу стосуються того, що встановлюється середній час проведення хірургії епілепсії після початку захворювання складає 15 років. Це не зважаючи на те, що вже прийняті нові стандарти і нове визначення фармакорезистентності епілепсії, коли при підборі двох препаратів, тобто двох ліній, одної першої лінії, а потім другого препарату або комбінації двох або більше препаратів, не проходять епілептичні напади, це вже рахується фармакорезистентною епілепсією. Тим не менше, у нас дають і в цьому світі, на жаль, дають і три, і потім третю комбінацію підбирають, або третій препарат, четвертий, п'ятий. Як знову з'являються нові препарати, так і дають пацієнтам нові апарати. Препарати. Звичайно, ефективність після підбору двох препаратів значно падає. Хто ж є кандидатом для хірургії, це всім відомо, це фармакорезистентна епілепсія, але це не стосується пацієнтів з гліомами, які є епілептогенними, або не стосується пацієнтів з каверномами, коли пацієнт вважає, що все-таки він не хоче знаходитися під впливом протиепілептичних препаратів. Які основні етапи та принципи хірургії епілепсії? Це тут я виділив три етапи. Це перший – це інтерпретація первинних даних, це підтвердження фармакорезистентності, визначення потенційних кандидатів для хірургії. Другий – це передопераційне дослідження, яке, власне кажучи, вже проходить в клініці, причому, як правило, ми це проводимо амбулаторно. Це визначення епілептогенної зони, ризику когнітивних розладів, якщо треба, впливу хірургії на психічні функції, визначення ризику нового неврологічного дефіциту. І третє – це саме хірургічне втручання, яке також має багато компонентів, про що ми сьогодні багато говоримо, і це дуже правильно. В першу чергу це ідентифікація функціонально важливих ділянок мозку, верифікація та видалення епілептогенної зони і постійний моніторинг провідних та асоціативних шляхів. Складові успіхів хірургії епілепсії є три. Це робота мультидисциплінарної команди, це сучасне обладнання і дотримання принципів та досвід хірургів, який в даному випадку потрібен. На основі нашого досвіду, нашої клініки, можу сказати, що мультидисциплінарна команда у нас складається з невролога, у нас є епілептолог, це молода, ну, відносно молода, отак я все привик, колишній мій студент, молода людина відносно, але він є дуже відомим епілептологом в Україні, Тарас Студеняк, людина, яка є тією людиною або тим фахівцем, який перший відбирає пацієнтів для хірургії як потенційних кандидатів. Безумовно, нейрофізіолог, безумовно, нейропсихолог, безумовно, нейрорадіолог, оскільки треба робити MRI, безумовно, нейрохірург і, що дуже важливо, підготовлений середній медичний персонал. Візит в клініку обов'язково має мати облігатну частину, це відео ЕЕГ моніторинг з фіксацією нападу. І коли я вам покажу декілька випадків, або один випадок точно, бо інший я скасував в зв'язку з тим, що треба спішити. Один випадок, коли один із випадків, із багатьох випадків, коли неправильно була встановлена епілептогенна кавернома при ситуації, коли каверном було багато, і вона була видалена не та каверному, яка потрібна, що привело до того, що стан хворого не покращився, він після цього знову попав в клініку.
Магнітно-резонансна томографія – це мінімум 1,5 Тесла, або 3 Тесла.